Всім привіт! Ми на каналі Мопустелі, а ми продовжуємо грати в гру, яка називається «Пляжний епізод», і там дуже багато слів, але я стільки не запам'ятаю. І ми зупинилися на тому моменті, що ми потрапили на пляж. Я одразу вам, поки ми туди-сюди ходимо, поки ні з ким не взаємодіємо, нагадую, щоб ви не забували підписатися, поставити лайк, написати коментарі, а також, звісно, пошлювати відео друзям, ставити дзвіночок, не забувайте підтримувати актуальні збори на ЗСУ, не забувайте підтримувати цивільних, допомагати волонтерам та самі ставайте волонтерами. І о, привітики тут! Фая, ти вже сюди прийшла. Коротше, ось такий основний текст я вам сказала, тому не забувайте все це робити. А ми продовжимо грати, і Фая нам вже каже, що о, привітики! Привітики, Фая! Як ти тут опинилася? І чому ти тут? Можемо поплавати? Ні, тут не можна плавати. Йойки-бойки. Але тут, бачите, вони прописали, що от сюди можна максимум зайти. Давайте трошки полазимо. Я люблю полазити. Боже, але вони так мило це зробили. Я чомусь певна, що тут буде щось жахливе. Бо, типу, це теорія жанру. Але, господи, мені подобається поки це все розглядати. Це так мило. От дивіться, наприклад, ця пані. Ні, погана ідея з цього боку ставати. Коротше, давайте з цього боку, і сподіваюся, ми її не сильно напрягаємо, що ми її обходимо з усіх сторін. Так, давайте йдемо сюди. Але це така змійка, диви. Ля-ля-ля-ля-ля. Так, давай йди сюди. Коротше, що ця пані, вона відпочиває на пляжі, бачите, вона якісь тут журнали в неї. Це так прикольно придумано, вона з рюкзачком прийшла, ці тут з м'ячиком. Боже, це так мило. Типу, знаєте, що пляж це, ну, для багатьох людей це не просто, знаєте, прийти, покласти рушничок, поплавати, витертися і піти. Пляж це, типу, як місце відпочинку, це в якомусь сенсі кемпінг, але на якому, ну, рідко ночують. Це місце, куди ти приносиш, там, не знаю, умовно, обід, куди ти приносиш там якісь ще речі. І це дуже так прикольно зроблено. Ці чіпси, вони добрі, але їх смак навіть кращий, коли трошки є піску, коли вони змішаються з піском. Фу, боже. Але в цьому є щось реальне, їсти на пляжі, воно може призвести до такого. До речі, тут, я так розумію, як хвилевідбійник який, щоб не затопило саме цей готель. Ой, яке прикольно це. Як це називається? Рятівне коло, мабуть. Чи рятівний круг. Знайти послання іншого в пляшці, і я знайшов, типу, якесь послання іншої людини в пляшці, і на ньому було, що зустрінь мене в цей, як це називається, не північ, а на заході сонця. Якщо хтось зробив якісь спогади, або я мабуть, типу, хтось, мабуть, або хотів зробити якісь спогади, або я зруйнував чиєсь побачення. Який ти небезпечний? Який ти небезпечний? Мені тепер головне не забути, що це окремо цей файл у другій ночі? Вже друга ночі? А, це 2 години. Коротше, розкажу веселу історію. Я була впевнена, що зараз вже 2 година ночі, а це просто ігровий час. Бо я і вчора подумала, що ще не 1:40, чому вона так пише? Ай, ладно. Раптом будете грати, теж злякаєтесь. То не лякайтесь. Це у нас персонажі, це у нас айтеми ці речі. Так, це якісь опції. Ай, я такі цифри не знаю. Ах, не цифри, господи, я такі речі не знаю. Давайте далі грати, коротше. Ще прикольно, що тут ось такі лапки. Тут хтось ходив, а наші сліди не залишаються. Так, ага, вони теж саме кажуть. Тобто тут вони не прописували другий текст, тут воно одразу тільки перший цей текст. Ось так прикольно. Я навіть пам'ятаю такі парасольки. Я намазував, мабуть, наносив, мабуть, навіть не те, що намазував, а наносив оцей сонцезахисний крем так багато разів, що я типу, витратив, що тут немає ковзання якогось.
Ти, типу, такий вже, а, я зрозуміла, мабуть, він так багато намазався цим кремом, що він, мабуть, з'їжджає вже з цих сидінь. Трошки переборщив. Ну, але, в принципі, коли ви мажетесь кремом, то можна ж використовувати, ну, рушник там. Ну, рушник, звісно, шкода, бо потім на ньому будуть такі сальні. Оцей, мабуть, відпочиває тут цілий день. Але ж можна використовувати, це як воно називається, ну, якийсь папір, ну, типу туалетного паперу, або там якісь серветки, щоб витирати зайвий жир. Я просто бачив крабовий... шатл, як це називається, шатл, панцир, мабуть, десь тут поруч з тим, як... Так, я щойно бачив, як краб втік з однієї з тих пляшок з повідомленнями. Мабуть, він сюди приніс і цей отримав цей, цю пляшку з повідомленням. Ну, так прикольно, диви, книжечку сюди приніс, якийсь крем. Пташечка, добрий день, пташечка, що ви тут? Так, тут хтось копає, до якої вже глибини накопала. Що ця пташка робить на цьому, як це, піщаному тавері? Тавер – це веж, по-моєму. А чому ні? Це ж пташка. Так, і Рівер каже, що вона не виглядає, немов би вона пляжна пташка. Ну, я не знаю, звідки походять ці пляжні. Я прийшла на пляж не для того, щоб спостерігати за пташками. І хіба ти не збирався складати рибу, мабуть, в цій дірі? Серйозно? Ти збирався тут збирати рибу? Це що, хаук? Я думаю, що ти прийшов сюди, щоб викопати цю яму, а не для того, щоб спостерігати за пташкою. А, до речі, прикольно, що це ж все ж таки Bird Games, точніше Free Bird Games, і що вони постійно акцентують на цьому, на пташках. Так, і вона каже, що це гобліни були тут. Але ми не можемо зайти, правильно? Чому? Не можемо. Тут є якийсь замок, і тут раз був тут. Хто такий раз? Хто такий раз? Не зрозуміло. Це любов Зигмунда Джея Хуанг була тут. Сара і Кевін теж були тут. Всі тут були, ти диви. Так, а тут хтось теж був. Прикольно. Хомел був тут. Персон Кіди були тут. Ю був тут. Це звучить, немов би, титри. Ну все? Чи ми ще когось не знайшли? Прикольно, це реально виглядає. I see your fate був тут. Прикольно, це або розробники, або Agent T був тут. Або це розробники, або це тестувальники. І їх ось таким чином, типу, вирішили увіковічити. Павел ZJ був тут. Майлз був тут. І так багато, багато, я так розумію, було тут. Етан Кларк був тут. Тут всі були, всі були. Але прикольно, прикольно таке. Ну, я всіх не буду, але прикольно ця ідея. О, дивіться, сніговички тут є. Але це не зовсім сніговички, бо це, мабуть, піщановички. А подивіться, це маленький фонтан з піску тут. Це правда. Він виглядає, що, коротше, він виглядає, що це його творення. Окей, оце, мабуть, оцей фонтанчик з піску. Будувати сніговиків з піску – це важче, ніж це виглядає. Ну да, звісно, бо їх же потрібно, мабуть, змачувати водою, щоб вони не розсипалися. Так, і він каже, що морозний тут більше грудок, ніж веселий. Що? Я не зовсім розумію, що він сказав. Я переклала через Google перекладач і ще менше зрозуміла. Я навіть по контексту не можу зрозуміти, що він хотів цим сказати, але виглядає прикольно, мені подобається. У нього тут якась своя, знаєте, як творча така частина.
Я просто побачив, як хтось одягає фліп-флопс з цими зі шкарпетками, і це жирний хіт якийсь. Я думаю, що це малось на увазі, що це мувітон, по-моєму, чи як це правильно називається. Він каже, що це сміливий крок. Окей. Я клянуся, що я втратив більше фліп-флопсів на цьому пляжі, ніж я маю спогадів, що я їх, мабуть, одягав, тому я маю почати спалювати їх в пляжці також. Що ти хочеш цим сказати? Ага, добре. Тобто у них оця бесіда про фліп-флопси, це, мабуть, ці як в'єтнамки ж, правильно? Так. Хай, що робите? Я знайшов, забула слово, я знайшов мушлю, яка виглядає як ріг єдинорога. Можливо, тут є якийсь пляжний єдиноріг, не знаю, можливо так, можливо ні. Я використовував, used to, це ж типу минулий час. Типу я приходив сюди, коли я був дитиною, і тепер я хочу, щоб мої діти були тут. Диви, як прикольно закопався, типу русаленька. Так, ну все, начебто ми з усіма тут поговорили, правильно? Ми можемо включити, до речі, музику, мабуть. Хоча, насправді, в житті, коли хтось отак приходить з колонкою, включає музику, трошки напрягає. Ну, давай. Можна mixtape 1? Я слухаю, обираю. Оце прикольно звучить. Бо ті дуже такі, знаєте, фонові, вони приблизно в одному тоні, як і цей, як і вода. І оскільки вони всі крутяться десь в одному, це не зовсім тембр, мабуть, в одному діапазоні звуків, то воно якось так зливається, як шум звучить. А оскільки це розходиться прямо по різним діапазонам, то це краще. А мені це більше подобається. Не знаю. Напишіть, щоб ви обрали. Я можу почати втрачати і знаходити. Прикольно. Я можу почати втрачати і знаходити з всім цим речами, які, знаходяться неправильно сьогодні. Не на своїх місцях. По-перше, мій капелюх, тепер мої дігнайті. Що таке дігнайті? Можливо, це якісь... дік це типу копати, а значить це, мабуть, якісь штуки для копання. А тепер моя гідність. Я таке слово не знала на англійською. Так. Я міг би розпочати пошук і знахідки з усіма речами, які я загубив сьогодні. По-перше... це те ж саме, господи. Окей. Я тебе не розумію. Ви знаєте, що ця частина пляжу, вона особлива. Вони кажуть, що тисячі послань від всіх на світі, вони були, зберігає пісок тут. Тут ви можете використати оцей біч-сканер. Давайте використовувати біч-сканер. Можете натиснути пробіл, коли ви будете ходити, для того, щоб відсканувати повідомлення, які, мабуть, як це закопані в пісок. Просто пам'ятайте, щоб покласти їх назад, коли ви це прочитаєте. Чому вона пішла назад до своїх... А чому вона навпаки не пішла назад до її кавуного стенду? Можливо, це не її? Я не знаю, Роксі, я не знаю. Давайте ти шукати. Так, тут щось є. Окей. Побажайте моїй мамі, татку, Квінго і Джинбінг, моїй дитині Нікола Байнг і Марк Бішинг і моїй дружині Джинк і мені гарного здоров'я і благополуччя. Ну, бажаємо вам. Якщо ви нормальні люди.
Так, дякую за все, пише Йок. Pretty, я не розумію. Але я так розумію, що це, мабуть, гравці, які залишали, мабуть, була якась форма, ну як собі я це уявляю. Зерік пише, допоможіть. Я, типу, загорнувся в цій записці, рятуйте мене. Я не розумію, але давайте я спробую використати Google перекладач, якщо він з цим впорається, я вам розкажу зараз, що він мені на це сказав, як він вважає, як це перекладається, тому що я це точно не перекладу сама. Так, отже, Google перекладач каже, давно не бачилися, я думаю, що ви пішли тренуватися, це змусило мене запанікувати, не забудьте попросити мене піти з вами, велика голова. Я не знаю, чи воно переклало правильно, але буде так. Я не знаю, чи є тут щось таке, знаєте, сюжетно важливе, бо для мого мафіна і будь-якого майбутнього міні-мафінців я люблю їх так-так сильно. Кліп-кліп-клоп, ти чуєш це? Це, як це, ніжки роблять, коротше. Це так прикольно. Слухайте, ця пляшка, вона для піратів лише. Якщо ти не пірат, будь ласка, поверни пляшку і всі скарби, які в тебе є назад, які ти знайшов. Це прикольно. Але, чесно кажучи, можливо, якби ми це з вами зробили, типу, залишили таке послання, я думаю, щоб ми з вами це почали б зараз обходити і шукати. До речі, напишіть, чи ви брали, можливо, в цьому участь, і тоді я спробую не забути повернутися і, можливо, дозняти ще одну серію. Якщо ви скажете, що мені треба знайти, я пошукаю і знайду ваше послання, ну, якщо ви його справді залишали, або, можливо, ви його знаходили, і вам воно прямо було по кайфу, напишіть, що в ньому було, щоб ми його пошукали тоді разом, ну, хоча б орієнтовно, чи від кого воно було. І тоді ми, мабуть, зробимо окрему серію, де ми будемо просто шукати оці послання, або, можливо, ви знайшли тут якусь прикольну річ, яка була, ну, не просто такі, знаєте, повідомлення, а щось, типу, інше. І тому, я думаю, напишіть, тут було якесь дуже довге послання, ми можемо назад. Ні, не можемо, це одноразова акція, тобто воно там само не знаходить. Коротше, тому я думаю, що на цьому ми не зупинимося, а підемо далі. Бо це, як я розумію, це або розробники робили, або це робили гравці. Це дуже прикольна ідея, тому якщо ви грали цю гру і знаходили прикольне послання, або ви самі, можливо, писали ці послання, то, будь ласка, повідомте про це, розкажіть, буде цікаво їх теж пошукати, тоді зробимо окремо на це серію, зараз не будемо витрачати на це час, зараз будемо далі гуляти по цьому. Так, екстремальний пляж, він виглядає дуже весело, і з цим внутрішнім туристичним гідом, він, типу, не спинний. Деякі дні вони відчуваються як речі, які просто мають пройти. Я думаю, сьогодні це один з таких днів. Ей, тато, ти готовий? Давай, просто давай зафіксуємо F-Win знову спочатку. Спробуй банана кік наступного разу. Окей. Я вже побудував 20 в ці дні. Добрі речі, що там, коли м'ячі виграють. Інакше їх було б нікуди подіти. Окей. Так, давай подивимося. Протайп заховайте наступного разу в кораблі до того, як лобстер скине щось там. Що ми можемо зробити з цими серфами? Не знаю, але тут прикольно так тінь виглядає, вони тут немов напівпрозорі стають. Оу, мен, ти що робиш? Тайма каже, о, Віл, це скульптура твого тіла. Я бачила художника на пляжі, можливо, ми можемо його попросити намалювати тебе? Ні, я говорила з ним раніше, і він каже, що він малює тільки майбутнє. І ми всі знаємо, що майбутнє для мене... Оу! В готельній кімнаті з тобою... Оу! Ми включимо телевізор і будемо грати в бінго. Оу! Оу май!
Піду вип'ю водички. Я жартую. Ну, бачите, але це тому прикольно. І мені подобається, як вони, знаєте, панч такий зробили. Хоча, можливо, ну, нам вже не розказують, які в неї насправді емоції. Можливо, він сказав про телевізор, і вона така, а, типу, ясно, ясно, ти такий романтик. Чисто для того, щоб дійти до телевізора і бінго дістати. Але хочу сказати, бінго – це азартна гра. Не будьте, це сильно... Не піддавайтеся азарту. Коротше, вже все готово, сіль вбиває ці... Як вони називають? Коротше, шкідників. Інфекційних якихось. Я боюся йти у воду. Я думаю, що там дуже багато сечі риб. Окей. Я щось хотіла сказати і забула, блін. Ладно, тут вони глянь, як закопалися. О, ні, ми в пасті. Ош, ми ж не в пасті, ми, типу, ці давні титани, які закопані в стінах цього кастел, замку. О, звісно, коли буде час піднятися, то ми, мабуть, все зруйнуємо і піднімемося. А цей час буде, коли настане час обіду, чи що? Так, і він каже, що от, він сказав, що коли прийде час, ми загуркотіємо і піднімемося. О, прикольно. І тоді будемо поспішати до автобуса, який прямує до пляжу Extreme. Окей, тут якийсь котик пісочний, такий піщаний. Тут як... Це справді? Раф! Давай ми тебе витягнемо. Песику, ти чого? Це небезпечно, насправді. Ви, типу, мабуть, відійдіть, сонце мені закриваєте. А, спечи мене сонце. Ти що? Ти розумієш, наскільки це шкідливо для здоров'я, чи ти не розумієш? А моя дитина, вона... Моїй доньці промили... А, моїй доньці промили мізки, тепер все, що вона хоче зробити, зустріти якусь дитину акулу. Зрозуміли? Shark baby. Not baby shark. Окей. Так, ну і він каже, ой, да, зараз що він каже? Він каже, що ти будь воротарем, а я заб'ю м'яч. А вона, мабуть, каже, ні, ти будь воротарем. Ні, ти будь воротарем, і я заб'ю м'яч. Боже, народ, а вам... Ми вам не заважаємо раптом, диви. Ми просто стали, ми навіть тут не поміщаємося. Ні, ти будеш воротарем. Ні, ти будеш воротарем. Та ви вже граєте, господи. Яка вам різниця, хто буде воротарем? Ви вже граєте так просто, перекидаєте один одному м'яч? А що, як стати воротарями по черзі? Ні? Там художник якийсь малює майбутнє. Так, це у нас чоловік. Я говорив... я тільки що прогулювався... Правильно. Я просто гуляв тут минулої ночі, коли сталася найжахливіша річ, що сталося. З неба, мабуть, злетів. Але чому, типу, з неба? Чому воно так переклало мені? Окей, ладно. Знізвідки телескоп прилетів прямісінько з неба і вдарив мене по голові. Ой, бідний. О, да, в нього, дивіться, така біла штука, типу, що мені голову щось пробило. Чому це сталося зі мною щось таке? Хто це міг зробити? Ні. Що ж, якщо ви знайдете, хто це зробив, скажіть мені, добренько? Бідний. Я просто хотів трошки, мабуть, відпочити, але... тримаю телескоп. Я віддам їм те, що вони дали мені, але залишу телескоп. А, типу, я їм віддячу, що він теж йому вріже по голові. Але телескоп він залишить собі. Такий він.
Так, прямо це цей пляж рекреації, а праворуч це пляж про спогади. А до речі, там так само було ж, правильно ми могли прочитати зараз? Я так розумію, що тут є середня оця ділянка і права, а ліворуч, мабуть, нема це. Оце, мабуть, типу знак, що це... окей, да. Що це прямо, праворуч, точніше. Ні, прямо, мабуть, тут. Оці спогади, а тут що пише? Ага, а тут, типу, що це пляж скарбів. Окей. Добре, пішли тоді сюди. Ми тут начебто всіх переглянули. Я, ну, якщо вже когось забула, то вибачайте, намагаюся нікого не пропустити, всіх побачити. Оце те, що це малює майбутнє. Зараз ми до нього повернемося. Мені подобається, що тут рівер, тут є хлопець, тут утконіс, тут качкодзьоб, тут качкодзьоб, і тут маяк. І це так прям прикольно продумано. О, класно. Зараз, я хотіла... Ладно, бо що ми потім не повернемося. Я хотіла взагалі побігти туди, побачити, як там багато. Вау, а що це ви малюєте? Я малюю захід сонця. Але ще нема заходу сонця, і я малюю, як це має бути. А, до речі, прикольно, що він використав will be, тобто він використав future simple, що це, ну, знаєте, future simple – це не те, що станеться 100%, тому це прикольно. О, це, мабуть, якийсь наступний рівень skill, типу навичка якась дуже крута. Так, давайте до них підійдемо. Можливо, ви зіграєте на піаніно, ви от краще грали, ніж грає наш друг. Це не так далеко звідси, давай спочатку це відвідуємо. Як це знову називається? Ефоні Лайтхаус. Цей маяк якийсь. Мабуть, там, де вони жили. І він досі функціонує, так? Круто. Мабуть, ми зможемо щось дослідити на цьому маяку. Чи, мабуть, не маяку, а щось дізнатися від цього ж тримача. Як це називається? Людина, яка, типу, слідкує за маяком? За маяком? За маяком. За маяком, господи. За маяком, щоб щось принести Ані. Так, і я думаю про це дуже багато, мабуть, щось таке. Ну, звісно, звісно, ми знаємо, що з вами буде. Трошки. Можливо, коли дограємо ту гру, то дізнаємося більше, а можливо і ні. Зараз я хочу глянути на... Ага, все, ми майже дійшли до краю. Так. Ну, що ви тут нам скажете? Мамо, тут же рибки! Як це? Будь обачна, якщо ти побачиш велику. Типу, бебі шарк. Не заходь дуже глибоко. Так, я відвідував це місце відпочинку багато часу тому. І повертаючись туди... де все, що був, де був цей бронзовий лобстер від місця відпочинку, перед тим, як вони, типу, перефарбувалися. То вони перевзулися в польоті. Я жартую. Ну, знаєте, це, типу, можливо, вони покращили свою якість, і тому вони... А мій друг каже, що він плавав навколо землі 80 днів, і це так дивно. Це як книга, я, типу, навколо світу за 80 днів, але вони там не плавали, вони ж там літали на повітряній кулі. Хоча, можливо, я помиляюсь, можливо, ні, я не пам'ятаю. Боже, пам'ять дуже жахлива. Коли я прийшов сюди, він привів мене... Ні, чекайте, щось не те. Коли я був тут, мабуть, коли я зробив це, дід це ж зробив. Коли я зробив це, то мені знадобилося щонайменше сотню. А, коли... а, типу, за 80 неможливо, що я ж це зробив за сотню днів. О, крейзі. Так, чому я пробілом намагаюся прискоритися? Це загадка, на яку немає відповіді, звісно. Так, тут, і, тут коктейлі подають, я теж хочу. Ви любите вомбатів? Ви знаєте, що вони мають вигляд кубиків? А, ні, не вони мають вигляд кубиків, а їхні екскременти. Щось таке вона сказала. Ах, нічого, нічого, типу, подібного до
Пандрів, не знаю, що таке, зараз дізнаємося, життя, якоїсь глибини життя. Так, він каже, що, ах, нічого, як роздуми над найглибшим питанням життя за чашкою цього айст крижаного, ні, не крижаного, а кави з льодом. Або двох, або трьох, або чотирьох, або п'яти, або шести, а в тебе поки п'яте. Все, що я можу, це п'ять. Домовилися. Ти не забагато п'єш? Ми можемо замовити, до речі. Якщо ви хочете каву з льодом, то ми вже все. А ти вже все випив. А вона, до речі, п'є... А, тепер він каже, що типу, можна роздумувати над найглибшими питаннями життя за п'ятьма чашками кави з льодом. А вона щось інше п'є? Може, у вас таке ще є? Окей. Так, оцих ми ще не бачили, точніше цих і цих. Здається, всіх інших вже подивилися. Це... Так, я, мабуть, цілий ранок розриваюся через це. А через що? Через що? Що сталося? Що сталося в тебе? Я сподіваюся, правильно переклала, вже буде так. І тепер я так втомилася, щоб купатися. А це, до речі, надувна якась штучка, на якій можна плавати. Можеш, якщо ти все одно не будеш плавати, позичити її. Ну, добре, я заслужила перерву після цього тренування. Якого тренування? Що ти робила? Стрибати Чекайте, що це означає? А, стрибни в пісуари, стань на голову. Я той, хто живий, і ви всі мертві. Що? Убік. Хто такий Убік? Ой, жесть. Що це за порада така жахлива? О, яка глибина читати в цей момент. А це дуже мила, Джоель. А що ти читаєш? Ой, натрапити на це в цей момент, ж, типу, тихо, ти розбудиш Доки-Доки Ап. А, Доки-Доки Ап – це цей песик. То, Боже, ми так ходимо, як дурні. Чому ми ходимо прямо один за одним? Ну, я розумію, що вони як змійку його прописували, але трошки виглядає дивно. А ви бачили, що монстри, оці жахливі хвилі, коли я був тут, вони були десь висотою 100 метрів. Ох, гарна річ, що я, мабуть, відійшов, мабуть, я сподіваюся, що... А, Флатен, мабуть, можливо, що це мені здалося. Ні, ну так, добре, що я був там, щоб зрівняти це. Я сумніваюся, що готель витримав би цей натиск. Як ти зупинив хвилі? Хвиля була сотні метрів, я ж вам кажу. Так, і як ти тоді його зупинив? Що ти мелеш? Що це за дивна історія? Так, ну здається, ми тут все переглянули. Я сподіваюся, бо я начебто намагалась нічого не пропускати, але здається, ми все переглянули. Це дуже прикольно. Така чілова серія. Чому, до речі, ми тут не можемо, точніше, не серія, навіть, як це правильно сказати, цей епізод. Чому ми не можемо відпочивати на пляжі? Так, з усіма цима ми вже взаємодіяли. Там ми начебто всюди вже походили. Ну що ж, тоді ми йдемо на пляж, і я зараз тут збережуся. Так. Давайте тоді на пляж підемо наступної серії. Я думаю, що ми, мабуть, зараз я поміркую, як краще зробити. Я б хотіла, звісно, я це не обіцяю перепройти прям, але подивитися, як різні варіанти, що взагалі змінюється. Це прям чисто декоративно буде зміна вибору, чи це буде щось дуже важливе. А тому на цьому моменті давайте розходимося. Але перед тим, як розійдемося, я вам хочу нагадати, щоб ви не забували підписатися, поставити лайк, написати коментарі. Також, звісно, поширюйте відео друзям. Ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Та також, звісно, підтримуйте актуальні збори, підтримуйте ЗСУ, підтримуйте волонтерів, допомагайте волонтерам, допомагайте тим, хто цього потребує, і людям, і тваринам, і, можливо, самі ставайте волонтерами. Як це? Вчіться, розвивайтесь, відпочивайте і рухайтеся далі завжди. Отакий вам мотиваційний спіч в кінці. І всім до наступної зустрічі. Бувайте!